Дані щодо українсько-американських відносин, які містяться у скандальних документах, прокоментував прем'єр Денис Шмигаль під час свого візиту до Вашингтона. Український урядовий десант сьогодні повернувся до Києва після перемовин у Канаді та США, і вашингтонська частина була про зброю і контрнаступ, фінанси і конфіскацію російських коштів. Погодьтеся, найголовніші теми і найголовніші виклики цього періоду. Всі події, зустрічі, візиту бачив на власні очі наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку зі штаб-квартири МВФ. Діма, я тебе вітаю. Розкажи, про що вдалося домовитися у Вашингтоні і які головні меседжі озвучує Україна? Ну, оскільки одного тільки міністра фінансів було більше 40 зустрічей протягом цього фінансового тижня, оскільки лише український прем'єр зустрічався особисто один на один із міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном і в Державному департаменті з Торією Нуланд, в Мінфіні з Дженет Єлен тут, у МВФ з Кристаліною Георгієвою, ми можемо розуміти, що це, ну, знаєте, як то кажуть, не розмови заради розмов, що є певна стратегія, є певні меседжі, є певні результати, яких Україна хотіла отримати. Ну і слідкуючи особисто за багатьма розмовами, зустрічами, я можу вам розповісти, яких саме результатів Україна прагне. І перше, це спроба спланувати західну допомогу наперед. Знаєте, щоб не виникло моменту, коли умовно один якийсь певний транш вже закінчився, про інший треба домовлятися. Ну, тобто в цій справі паузи бути не може, тому що це західні гроші, західна допомога, яка потрібна для того, щоб компенсувати бюджетний дефіцит в Україні, який виник через війну. Це гроші, які потрібні для того, щоб виплачувати пенсії, стипендії, підтримувати економіку, підтримувати гривню. Ну і знаєте, тут в кулуарах штаб-квартири МВФ я говорив із міністром фінансів. Він якраз сказав, що торік певні такі пожарні ситуації, пожежні ситуації ще бували. Зараз вже абсолютно практично на рік розпланована, розписана, погоджена західна фінансова допомога. Ну а прем'єр Шмигаль, закінчуючи цей візит, якраз з нами поділився, що план є навіть не на тільки один цей рік, а на 4 найближчих роки. Ну, давайте послухаємо. Дуже важливо, що Україна сьогодні має запевнення від країн G7, від МВФ в стабільній підтримці протягом наступних 4 років. Загальний пакет підтримки складає 115 мільярдів доларів, який затвердили між собою країни G7, а також МВФ. Програма МВФ в тому числі в цих коштах складає 15,6 мільярдів доларів. Окрім цього, звичайно ж, ми говорили і про підтримку у швидкому відновленні. Потреба 14 мільярдів доларів – це ще окрема потреба. Ми вже маємо частину цих грошей. Про решту домовлялись з міністрами фінансів України. G7. Маємо позитивні новини. Загальні домовленості додаткові складають ще 5 мільярдів доларів. І переконаний, що до літа ми зберемо всі необхідні кошти для швидкого відновлення, яке вже відбувається в Україні. Друга тема, яку тут дуже активно на всіх рівнях обговорювали, це якраз, знаєте, така спроба м'якенько, ну, якщо дозволю собі це слово, пришвидшити, підштовхнути Захід в процесі конфіскації заморожених російських коштів. Ну, тут яка ситуація, ми знаємо, що якщо з поточним фінансуванням, ми зараз чули, донори ще справляються, то коли виникне момент, що треба буде фінансувати відновлення України, відбудову України, то це величезні гроші, тут навіть західний світ, західні партнери теж можуть це не потягнути. Якщо і візьмуться, то це може розтягнутися там на десятиліття, якщо не більше. Ну і та ідея, яку обстоює Україна і президент, через відеозв'язок тут про це говорив і прем'єр, і міністр фінансів, це якраз ідея конфіскувати російські заморожені кошти і таким чином одномоментно зробити цей бюджет, бюджет відновлення. Давайте теж послухаємо прем'єра, що він про це каже. Сьогодні є прецеденти вже і в Канаді. Канада стала таким драйвером, лідером конфіскації. Конфісковані перші кошти російського олігарха. На черзі конфіскація літака «Руслан» компанії «Волга Дніпр». І, звичайно, ми обговорюємо конфіскацію суверенних російських активів. Хочу відмітити, що Сполучені Штати також вже зробили свої кроки. І перші 5 мільйонів доларів російського олігарха також вже конфісковані. Тобто це відкриття. Криті двері для того, щоб ми продовжили розмову про конфіскацію російських коштів. Ми бачимо, що це єдине, значне, важливе джерело для відновлення України. Сума складає потенційно від 300 до 500 мільярдів доларів.
Я знаю, що ви подумали, коли почули ці слова, що про відновлення треба думати тоді, коли війна буде закінчена. З одного боку, це дійсно так, те, що я чую від українських урядовців, фінансистів, що вже потрібно домовлятися, не чекати. Ну, а з іншого, дійсно, говорили, багато було розмов тут, у Вашингтоні, якраз про те, як закінчити цю війну, підтвердив особисто прем'єр Шмигаль, що у нього із Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, була конкретна предметна розмова про майбутній український контрнаступ, про те, що для нього потрібно. Ну і, звісно, тут цікавий і важливий момент. Шмигаль, перебуваючи у Вашингтоні, озвучив український збройовий запит. Пощастило нам бути в кабінеті, в залі, де відбувалося якраз, де починалися в той момент його переговори із Ллойдом Остіном, українською делегацією, з американською військовою делегацією. Ну і я особисто почув, тобто це з перших рук інформація. Так, прем'єр сформулював, що Україна просить, і це дійсно цікаво і важливо. Він сказав, що це F-15, F-16, тобто Україна просить переглянути ту політику, яка зараз є у Сполучених Штатах, коли казали, що поки не готові їх дати. А також Україна просить системи ATACMS, у наданні яких, як мені пояснювали у Пентагоні американські військові, поки американське військове відомство відмовляло, з однієї єдиної причини, тому що вважають, що на власних військових складах цих комплексів не вистачає. Вважали, що якщо передати ці комплекси Україні, то це може знизити обороноздатність самої Америки. Але у будь-якому разі аргумент важливий, але Україна просить все одно це рішення переглянути. Те, що я чую, що атакам просто на верхівці, це, знаєте, такий навіть не просто топ-3, це пункт номер один в українському військовому запиті. Ну і ще один момент, дійсно важливий, третій. В високих кабінетах і з Ллойдом Остіном, і з тією ж Торією Нуланд в Державному департаменті, звісно, доводилося говорити про величезний витік секретної інформації, файлів Пентагону, те, про що вся Америка тут останній тиждень говорить, той скандал, який виник. І знаєте, ця тема, вона обросла величезною кількістю чуток. Ну, ось просто один факт вам наведу, ви зрозумієте. Напередодні досить впливове, авторитетне агентство Associated Press написало, я тут просто процитую, мовляв, Україна приховує від США свої плани щодо майбутнього контрнаступу, уявіть, тому що дати і напрямок теж не розголошують, щоб не було зливу. Ну, і знаєте, тут вже такий факт, який треба коментувати, і так є коментар прем'єра. По-перше, під час зустрічі з іноземними журналістами він говорив, що жодні зливи внутрішні чи інспіровані Росією, чи певними силами за межами України чи Сполучених Штатів не завадять нашому контрнаступу і не завадять співробітництву зі Сполученими Штатами. Ну, а по-друге, він якраз висловився щодо тієї заяви Associated Press, спростував її. Давайте послухаємо, пряма мова. У нас немає жодних секретів від наших надійних стратегічних партнерів. Ми дуже об'єднані зі Сполученими Штатами. Ніщо не вплине і не змінить наших планів на контрнаступ. Наша ціль – перемога. Наша ціль – звільнення наших територій в кордонах 91-го року. Ми глибоко впевнені в наших намірах і ми впевнені в тому, що контрнаступ буде відбуватися вже найближчим часом. Сполучені Штати абсолютно нас підтримують.